Насправді, ми зараз багато говоримо там про коаліцію, перевибори, долю Яценюка, майбутнє. А я хотів би все ж таки нас трохи опустити на землю, бо ми зараз знаходимося в час, коли йдуть другі роковини Майдану. Саме в ці дні, 2 роки тому, були найболючіші, я вважаю, дні в історії новітньої України. І от мені дійсно важко говорити, бо я є одним з активних учасників Майдану. І от насправді мені дуже шкода тебе, Ігор. І я зараз поясню, чому мені тебе шкода. Ігор дійсно був, ну, я візьму на себе сміливість сказати, одним з стовпів руху Революції Гідності, які відбувалися на Майдані. Але от що зараз відбувається? На жаль, найближчим часом ми можемо отримати той факт, що всі події, які відбувалися на Майдані, не будуть жодним чином більше розслідувані. А все по одній простій причині, що Кабінет міністрів України, на жаль, Ігор, членом якого ти є, не спромігся, точніше, у нього вже немає часу, до 1 березня створити Державне бюро розслідування. А згідно закону про Державне бюро розслідування, підслідність подій на Майдані буде віднесено до Державного бюро розслідування. Уже з 1 марта. З 1 березня, я ж кажу. Ми сьогодні маємо 19 лютого, і фізично не можна вже створити ДБР. Що станеться? Генеральна прокуратура України 1 березня буде вимушена закрити ці справи. Зупинити ці справи, вибачте, зупинити ці справи. Що ми будемо мати? Це один наслідок. А знову ж таки, згідно закону про Державне бюро розслідування, саме Кабінет міністрів України повинен створити Державне бюро розслідувань, що він не є. Для мене, як для юриста, це підпадає під 367 статтю Кримінального кодексу, яка називається «Службова недбалість». І я буду робити все, як активний учасник подій на Майдані, для того, щоб люди, які зробили все, щоб ДБР не було створено, понесли за це відповідальність в пам'ять про тих людей, які загинули на Майдані. Але є ще інший наслідок. Ми всі пам'ятаємо про санкції, які діють по відношенню до Кодла Януковича і все, що проти кого ми боролися. Так ось, не створення ДБР, ми ставимо під шалений ризик того, що санкції будуть зняти в зв'язку з відсутністю слідства. Тому що, на жаль, нам, нашим європейським партнерам, ми не будемо в змозі надати будь-які докази. Владислав, а що нужно сделать для того, чтобы все-таки в кратчайшие сроки Федеральное бюро розслідувань було создано? Є насправді тільки один єдиний варіант, який ми можемо якимось чином це відрегулювати. Це якщо Верховна Рада збереться на позачергове засідання і в якийсь спосіб внесе зміни до закону про Державне бюро розслідування і відтермінує створення Державного бюро розслідування. Тобто таким образом Генпрокуратура буде мати право вести розслідування далі? Але, Владислав вже сказав, що органа просто нет. Але, Сергій, по-моєму, ми в минулому році ще приймали закон про ДБР.